Ще тиждень тому в Україні був мороз, місцями ожеледиться, а вже на цьому тижні погода дещо змінилась. Мокрий сніг, дощ, потужні пориви вітру. В Україні за останні два дні погода розгулялась не на жарт. Державна служба з надзвичайних ситуацій України підрахувала кількість населених пунктів, які внаслідок негоди залишились без світла. Які масштаби шкоди завданої зимовою стихією – дивимось. Як розгулялася на вихідних за метіль, так і не зупинилася. Негода вже декілька днів не залишає Україну. Мокрий сніг, дощ та потужні пориви вітру спричинили знеструмлення 269 населених пунктів у 12 областях України. За даними ДСНС, 26 січня найбільше постраждала Полтавська область. Там знеструмлено 77 населених пунктів. Майже вдвічі менше у Житомирській області – 40 міст. У Київській та Львівській області знеструмлено 37. Також без світла залишилося 24 міста у Чернігівській області. У Вінницькій та Черкаській по 13 населених пунктів, ще по 8 у Дніпропетровській та Волинській, ще 6 у Закарпатській та 4 у Кіровоградській. Найменше у Херсонській – 2 міста. В Україні оголошено штормове попередження. На офіційному сайті Державної служби надзвичайних ситуацій України вже з'явилось попередження про ускладнення погодних умов. 26 січня в Україні пориви вітру 15-20 метрів за секунду. У західній частині на дорогах ожеледиться. У Волинській та Рівненській областях значний сніг, хуртовина. Перший рівень небезпеки – жовтий. Усе місто вранці було знеструмленим, адже через негоду, зокрема ось тут на перехресті, була пошкоджена трансформаторна підстанція. Заіскрило так, наче вибухнули новорічні фейерверки, але бригади електриків швидко усунули проблему і вже впродовж півгодини в оселях знову з'явилася електроенергія. На Рівненщині внаслідок ускладнених погодних умов було заблоковано трасу міжнародного значення Київ-Чоп. У Високогір'ї Закарпатської та Івано-Франківської областей утримується значна сніголовина небезпека третього рівня зі снігопадами та хуртовинами. За прогнозом, вже завтра, 27 січня, негода займе Одеську, Миколаївську, Кіровоградську, Черкаську та Полтавську області. Там буде значний мокрий сніг із налипанням. На дорогах ожеледиться. У південній частині України пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. Це становитиме перший рівень небезпеки жовтий. Аліна Гирюшта, новини «Правда тут».